триває важка російсько-українська війна. І, направду, у межах останніх кількох тижнів відбулося декілька дуже серйозних подій глобального геополітичного характеру. Найперше, країна-терорист – це країна-терорист Іран офіційно підтримала своєю зброєю Російську Федерацію і надала їм доволі небезпечний безпілотний ударний авіаційний комплекс «Шахет-136». І тут виникає питання, а яку ж позицію займе зараз доволі велика країна, котра претендує на світову гегемонію – Китай? Чи стане Китай на бік Російської Федерації? І що нам, українцям, чекати від них? Дійсно, Китай дозрів стати світовим гегемоном. Що в них відбулося останнім тижнем? Китайський лідер Сі Цзіньпінь практично заморозив свою владу. З часів Мао Цзедуна нічого подібного не було. Нагадаю, у далекому 2013 році, коли Сі Цзіньпінь отримав владу, він чітко сказав, Китай до 2050 року буде світовим лідером в усіх сенсах. Підкреслюю, не буде боротися, не має таку мету, а буде. Більше того, арешт Ху Цзіньтао, попередника китайського лідера, прямо у залі засідання Комуністичної партії Китаю є нічим іншим, що баланс сили всередині Комуністичної партії, котру дуже якісно заклав ще великий реформатор Ден Сяопін, порушено. Сі Цзіньпін став беззастережним лідером, а насправді новітнім тираном. То чи ж може Китай надати хоч якусь допомогу Російській Федерації? На мій погляд, зараз ні. Чому? Китай як-не-як величезна світова економіка. За номінальним внутрішнім валовим продуктом, це ще поки що друга країна, за 2021 рік обчисляється у межах 16 трильйонів доларів. За паритетом купівельної спроможності уже далеко перша країна і обчисляється їхнє ВВП у межах 27 трильйонів доларів. Разом з тим, нагадаю, що головні китайські ринки – це в першу чергу євроатлантичний простір. Це Європа та США. І сукупним потенціалом внутрішнього валового продукту у межах 46 трильйонів доларів. Китаю немає жодного резону починати будь-яке протиборство у відкритій формі. Чи може Китай приховано надавати Російській Федерації допомогу? Напряму також вважаю, що це не зовсім коректно. Разом з тим, маю нагадати, що насправді такий потужний воєнний технологічний потенціал Ірану, який ми не зовсім хотіли побачити, є нічим іншим, як продовженням китайської роботи. Китайці будують свою геополітичну вісь. Китайці добре усвідомлюють, що у великому майбутньому геополітичному протистоянні двох великих конфігурацій – євроатлантичного простору на чолі із США і Китаєм з азійським світом – йому треба шукати союзників. Насправді великий монстр, котрий дозріває – це величезний арабо-мусульманський світ, де Іран є одним з ключових граців. Плюс нагадаю, що Іран має практично безмежне море запасу газу, так званий родовище «Східний Парс», а також нафти, що для ростучої економіки Китаю є дуже серйозною допомогою. Опосередковані якісь схеми закупівля Іраном у Китаю воєнних технологій тривають і на сьогодні. Однак вважаю, що не дійде до прямих поставок до Російської Федерації. Скоріше за все, китайці оберуть розумний і стратегічний шлях м'якої сили розділу оцього велетенського, майже мертвого євразійського ведмедя, тобто цієї Російської Федерації. І китайці мають для цього абсолютно усі ресурси – економічні, фінансові, воєнні і, найголовніше, ідеологічні. Китайці дуже добре пам'ятають понад столітнє приниження їхньої держави у 1858 та в 1860 році. Так звані два договори – Айгурський і Пекінський, коли ще царська Росія відібрала силою зброї у Китаю майже 50 тисяч квадратних кілометрів
їхньої території у зоні так званого Надамур'я. Не маю ні найменшого сумніву, що в їхніх історичних підручниках ці теми прописані дуже чітко і яскраво. Як підсумок, на цю хвилину немає доказових підстав вважати, що Китай відважиться чи почне пряму воєнну підтримку Російської Федерації у першу чергу технологічною зброєю. Разом з тим, Китай прокинувся до великої гегемонії. Нагадаю, Ялтинсько-Потсдамська система міжнародних відносин Російською Федерацією зруйнована, і п'ята нова система не може народитися в інший спосіб, як через велике світове протистояння. Світ заходить у зону великої турбулентності. Тільки міцні у воєнному сенсі консолідовані держави зможуть вистояти у цьому геополітичному цунамі. Нарощуємо власний бойовий потенціал, допомагаємо Збройним силам, віримо у нашу перемогу, і в підсумку все буде Україна.